У Дніпрі в ДТП загинули троє людей, ще один чоловік в лікарні. Лобове зіткнення мікроавтобуса «Фольксваген» із легковим «Фордом» сталося в ніч проти п'ятниці на виїзді з міста. Як встановили слідчі, водій буса, обганяючи вантажний МАН, грубо порушив правила і через дві суцільні смуги вилетів на зустрічну. Саме в цю мить і відбулося потужне зіткнення із «Фордом Фокус». Від удару легковик перетворився на купу брухту. Двоє пасажирів іномарки, 32-річна жінка та 54-річний чоловік загинули на місці. А от серце 31-річного водія «Форда» зупинилося під час реанімаційних дій дорогою до лікарні. Щодо призвідника ДТП, якому загрожує до 10 років позбавлення волі, то він виявився тверезим. Враховуючи тяжкість скоєного, до кінця слідства чоловік перебуватиме під вартою. Водія 1994 року народження «Фольксваген» затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Попередньо встановлено, що водій був тверезий. Наразі тривають слідчі дії.